Частину Південної Одещини захистили від річки Дунай. Поблизу Ізмаїла побудували дамбу, яка убезпечить від повені тамтешні села та угіддя. Як дбатимуть про екологію, знають наші кореспонденти. На острові Репіда під час повені рівень Дунаю підвищується на небезпечні 5 метрів. Такої ж висоти стара дамба, побудована півстоліття тому. Земляну споруду річка давно розмила, по краях великі тріщини. Під ударом насамперед Ізмаїльський район, розповідає його керівниця Наталія Тодорова. Смотрите, уже какая трещина, которая полностью уходит в воду. И с этой стороны дамба тоже обрушилась. Угроза заключается в том, что если прорвет эту дамбу, река Дунай может полностью нам залить 5000 гектаров сельскохозяйственной земли и ближайшие населенные пункты. Саме тому поруч побудували нову дамбу. Але це було непросто, каже перший заступник голови облради, представник опозиційної платформи «За життя» Вадим Шкарівський. Роботи постійно зупинялися, не надходило державне фінансування. Потужного поштовху надала міжвідомча нарада, яку опозиціонер скликав у вересні в Ізмаїлі. Ми обратились до відповідальних органів державної влади, центральної влади. Цей питання вийшов на такий широкий круг обзору. Ми якби вклинились всі вместе в цю роботу і совместно ми це все-таки зробили. Реальний труд, реальний об'єкт і реальний результат. Отже, довжина нової дамби 400 метрів, висота 6. Наразі підрядник завершує останні роботи, утрамбовує ґрунт. На сьогодні ми маємо захищену територію. Це, во-первых, території, які зайняті інфраструктурою, це дороги, це інженерні сооруження. Ну, я думаю, що те, що сьогодні виконано, достатньо значимо для нашої країни. Утім, це лише початок великої роботи, розповідає Вадим Шкарівський. Наразі в Києві урядова комісія розглядає інвестпроєкт із Одещини. Якщо міністри його затвердять, із державного бюджету профінансують увесь комплекс заходів для порятунку системи озер українського Придунав'я. Це система озер, яка зв'язана з життєдіяльністю людей, які проживають на цій території. Це і водозабор міста Болград, це і водозабор центральний міста Ізмаїла, це і водообеспечення всіх населених пунктів, які знаходяться вдоль Дунаю. І якщо нас услышать правительство, ми зробимо великий вклад во всю екологічну ситуацію не тільки Придунав'я і не тільки Одещини, а й всієї України. Нагадаємо, наразі немає природного водообміну між озерами та Дунаєм, оскільки з'єднувальні канали засмічені. Як наслідок, зростає рівень мінералізації води в регіоні. Вона стає непридатною не лише для вживання в їжу, а й навіть для використання в сільському господарстві. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці телеканал Інтер, Одеська область.